В машині армійців з батальйону «Арей» лунає музика, а за вікном в буквальному сенсі мертва тиша. Село Нескучне на Донеччині. Тут до російської окупації мешкало близько тисячі людей. Нині на вулицях ані душі. Усі приватні будинки та інфраструктура в руїнах. Звільняли населений пункт на так званому Врем'ємському виступі хлопці з Криворізького 7-го батальйону «Арей», що належить до 129-ї бригади ТРО. Бої були жорстокі, там була мотострілецька бригада, там були ЧВК «Газпрома». От, підключалися морські піхотинці Російської Федерації до оборони, але, як бачимо, це їм не дуже вдалося. В окупованих населених пунктах російські загарбники найчастіше переховуються в школах. Після їхнього перебування такі будівлі здебільшого непридатні для використання. Вцілілі після боїв стіни рясніють написами, що залишили воєнні злочинці. Мапа, звідки убивці родом? Далекий Схід, Владивосток, Хабаровськ, Камчатка, Бурятія, Якутськ, Чита. Спецоперація з визволення Нескучного почалася в червні. На підкріплення до криворіжців вирушили бійці зі 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. На протязі року було три спроби штурму його, були вони, на жаль, невдалі. Нам це вдалося, грамотно спланували, грамотно підготувалися до цього. Деокупація Нескучного стала стратегічно важливою, кажуть наші військові, адже відкрила шлях до Сторожевого, Макарівки та Старомайорського. Далі на південь розташована так звана лінія Суровікіна – оборонні позиції, які ворог створив за більш як рік свого перебування в степах України. В Нескучному був близький контактний бій. Окупантів там було досить багато, і сам бій тривав 2,5 доби безперервно. Втім, найбільших втрат росіяни зазнали саме від дружнього вогню. Ворожа артилерія не шкодувала навіть умовних своїх. Коли відступаючі частини їхні відходили з села, росіяни вдарили по ним заград вогонь, касети, гради, і там, ну, до сотні людей по так людей, визволителів цих. Ну, а до сотні лежать в полях, в лісосмузі, хто в річки переправлявся. Згодом тіла вбитих окупантів для обміну збирали представники Червоного Хреста. Втім, і донині на цю територію жодна зі сторін не ризикує заходити. Там панують нестерпний сморід та засміченість боєприпасами. Полишаючи позиції, ординці кидали в посадках не лише тіла побратимів, а й озброєння, розповідає боєць із позивним «Кабан». До служби в лавах «Арею» чоловік працював в рибній інспекції. Нині ж лагодить штатну та трофейну зброю. Всі автомати засрані, не чищені, не це. Ну, не війна, є війна. Але ж вони коли ось тут тікали, вони все кидали в річку. Тобто перепливали річку, то все кидали, просто кидали в річку. То хлопці, що витягували, там, примірно там одного піймали, допустим, він сказав, де скидували, де переходили, почали шукати. То понаходили там 6 пулеметів, знайшли там автомати, ось таке. Арейцям у бою допомагають коптери, скидають гранати та воги на ворожі голови. Хвостовики для них друкують з пластика на 3D-принтері. Завідує цим напрямком боєць із позивним «Бро». Спочатку війни було актуально використовувати воги та американський тип, а зараз ми дійшли до того, що більш актуально і ефективніше зброси. Мавік тягне близько 0,5 кіла, ми вирахували, зробили, це буде десь 450 грамів повний комплект. Це пластик, 100 грамів. І залишається 300-350 грам на шрапнель якусь, або металеві шарики, або якийсь інший варіант, та пластит, наприклад. Для виконання повсякденних завдань солдат повинен мати сили, тож має бути нагодованим. Задля цього на кухні підрозділу працюють 7 військових. У нас дуже гарне меню, і ми готуємося. Саме найчастіше просять, звичайно, борщ український. Є щось печене, домашня випічка.
Є щось готоване, є ще таке щось ексклюзивне, як перець фарширований. Такого в меню немає, але в нас ми українська добровольча армія, ми арей. Ворог сильний, ворог підступний та добре озброєний. Втім, наші армійці прагнуть якнайшвидше звільнити Україну від російських окупантів. І тому йдуть уперед. Із Донеччини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.